Мабуть, немає такої людини, яка не куштувала такий десерт. І починаємо ми з галаретки, тому що вона повинна застинути. У мене це агрус та полуниця. Засипаємо, заливаємо кип'ятком, перемішуємо дуже ретельно і залишаємо в холодному місці до застигання. Далі підготуємо желатин, тому що він повинен набухнути. Засипаємо його в ємкість, заливаємо холодною водою та ретельно розмішуємо і відставляємо. Далі беремо сметану, в мене вона не жирна, 12%, та виливаємо в миску. Додаємо цукор за смаком, хто як любить. Далі нарізаю фрукти, в мене це банан та мандарин. І додаю до сметани. Тепер дійшло діло до галаретки. Нарізаємо її шматками, які вам подобаються. Я зазвичай ріжу великими кубиками. Вони дуже гарно дивляться в розрізі. І кидаємо до сметани. Ретельно це все перемішуємо. Та додаємо сухе печиво. В мене це ось такі сухі палички. Я їх ламаю навпіл та додаю до нашої маси. Знову це все перемішуємо та додаємо розтоплений желатин. Розтоплювала я його на водяній бані. Викладаємо нашу смакоту в форму, розрівнюємо та в холодильник. І все, смачнющий десерт готовий. Я вас запевняю, він не простоїть у вас навіть до вечора. Спробуйте, не пошкодуйте. Усім смачного!